Подача. Серхіо Рамос відбиває, та так відбиває, що м'яч влітає в сітку, відбиває і робить результативну передачу. Густаво Кабраль, центральний захисник, який проводить лише третій матч в цьому сезоні, скористався цим невдалим виносом від Серхіо Рамоса, який спочатку прийшов. Подача з кута поля. Нульовий кут і Мунуа на ближній стійці. Випускає Мартінес на цей матч. Гонсало Ігуаїн, ще один епізод. Метрів 30, щоправда, до воріт. Кріштіано. Удар! Мунуа! Мунуа! Знову Місут Озіль на лівому фланзі. Фабіо Кейнтрао! Гонсало Ігуаїн проштовхує м'яч. І той в сантиметрах якихось проходить. Знову подача. Цього разу виграє м'яч у повітрі Серхіо Рамос. Рука. Рука у Ібори. Рука у Ібори. І призначає пенальті Індіана Мальєнка. А Ібора залишає Леванте в меншості. Друга жовта картка для Ібори. Це і пенальті, і вилучення. Те, що рука була, це однозначно. Забиває без шансів для Густава Мунуа. Кріштіану Роналду на 45-й хвилині першого тайму зрівнює рахунок в матчі Реал Леванте. Ух, ох і Мунуа, ох і придумав. Стояв в тому куті. В куті поля. Подача! Ох-хо-хох! Яка задумка від Кріштіану Роналду! Влучав би в створ, це був би гол, безумовно, першого тайму. Саме за рішенням Індіана Мальєнка Леванте залишився. Не вистачає цим. Пасам Гранеро. Ігуаїн. Балістерас проти нього. Подача! Роналду! Кріштіану! Роналду! На 50-й хвилині матчу все ж таки використовує цей крос Гонсало Ігуаїна і робить рахунок 2-1 на користь Реала. Ну що, все ж таки і той, і інший, це не кінечники. А так, ну тут пощастило, що Балістерас все ж таки, ну, його не вистачає на весь матч проти... Проти Реала, і він не вистачає на матчі проти Леванта. Кріштіану Роналду. Кріштіану Роналду. Удар! Ой-ой-ой-ой-ой! Ну це просто фантастика. Це фантастичний постріл Кріштіану Роналду. Він безумовно вартий. Тут без шансів. Тут, мені здається, жоден голкіпер світу би не врятував би. Траєкторія з такою могутністю. Ну і оскільки час ще є, я думаю, кандидат на заміну. Контратака. Серрано, Оскар Серрано. Подача. Аруно Коне! В меншості забиває Леванте. Рахунок стає 3-2 на 63-й хвилині. І перейшов із Расінга. Оскар Серрано. Кріштіано. Кріштіано. Далі на Бензема, Карім Бензема, ох-ох-ох, і ще один гол красень, тепер від Каріма Бензема, голівую дає, ну, асистентом виступає в цьому епізоді Кріштіану Роналду, Карім Бензема, 4001 мадридського Реала, на Сантьяго Бернабео, Карім Бензема. Ну, хтось називає Реала, плюс Реал на виїзді забиває, ще один гол буде. Ні, не буде. Цього разу не буде, але ще є Бензема. В центр проштовхнув на Гранеро. Месут Озіль. Месут Озіль сам на сам виходить. Месут влучає в стійку.